Саме до 76-ї річниці створення УПА біля Криївки Черемош відбулася реалізація патріотичного проекту «Сучасні зустрічі через призму минулих поколінь», яку провели педагоги та учні 5-11 класів Калузької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 5. Мета цього проєкту – виховувати патріотизм у наших учнів, також виховання здоровозбережувальних технологій. Даний захід передбачає відвідання Криївки, щоб кожен учень міг відчути ту атмосферу, у якій проживали і боролися за незалежність України воїни УПА. Також директор школи Мирослав Кусень щиро подякував усім, хто долучилися до організації та проведення даного проєкту. Заходи в дусі патріотичного виховання дуже важливі, зізнається голова Калузької міськрайонної станиці братства вояків УПА Степан Петреш. Каже, такі дійства дають молоді неабияку користь. Дуже важливо ці заходи робити не заради галочки, а робити конкретну роботу, щоб з цього була користь для нашої молоді. Бо піяритися, то, знаєте, не для нас. Так. Ми повинні бути патріотами в дії. І свій патріотизм виявляти діями. Так? Ну, а відносно молоді, я можу так сказати, ну, ми, Українська повстанська армія, не виборола волю України. Але ми дали шанс молодому поколінню продовжити цю боротьбу. І вона це робить. І успішно робить. Значить, Україна є, Україна міцніє і держава буде вічна. Даний проект підтримала міська влада. Долучилися громадські активісти. Ми одразу ж відгукнулися. Стояла задача допомогти харчами для дітей, допомогти трошки транспортом організувати логістику. І наші волонтери скинулися, ми купили тушонку, купили там ще якісь харчі. Вивчаючи свою історію, діти розуміють, чому і для чого треба бути патріотом. Не потрібно там якісь високі слова говорити, треба просто дітям дати можливість бути собою. І в той же час вони самі впитають все добре, вони це бачать, вони дуже добре все гарно розуміють. Треба тільки трошки їм допомогти. Криївка – це якраз те, що в нас було в минулому, це наші минулі звитяги, а теперішнє покоління – це якраз те, що от зараз ми маємо. Ми маємо наших діток, ми маємо людей, які хочуть дійсно змінювати наше місто, які хочуть вчитися, які хочуть знати історію, і які хочуть розвиватись. Тому ми з великим задоволенням підтримали цей захід. Приємно, що молодь цікавиться історією свого краю, знає її та гордиться, що є українцями. Патріотизм – це коли людина любить свою державу і дійсно переживає за її незалежність і робить все, щоб країна процвітала. У заході взяли участь близько 300 учнів. Діти залюбки створювали осінні композиції та виконували патріотичні пісні. Їхню долю про справжню волю їхали козаки. А завершилося дійство як довершення смаку польовою кухнею.